Надвірну називають воротами Карпат. І як же проїхати повз самі ці ворота на шляху до гірських вершин і водоспадів? Старт у самому серці, на Майдані Шевченка, домінантною якого, безумовно, є ратуша. 1591 року галицьке містечко отримало Магдебурзьке право, і через 10 років на центральній площі з'явилося приміщення магістрату. Зараз у ньому розміщується інформаційно-туристичний центр та інші установи. А куранти на вежі відбивають точний час. У півдні звучить славень України у виконанні хору. У центрі Майдану височіє постать національного поета-пророка, а постамент оточують скульптурні зображення героїв творів Кобзаря. Тут же розташований музей історії Надвірнянщини, у будівлі якого за радянських часів розміщувалося НКВС КДБ. Навколо площі сконцентровані адміністративні установи, комерційні заклади, готелі, господарський ринок, магазини, що й складає ядро Надвірної. Вулиці та будинки, що зберегли самобутність та традиції галицького міста, розкажуть про нього найголовніше, без зайвих витрат. Інформаційний стенд сповіщує про розвиток промисловості, культури, освіти, туризму та спорту у Надвірнянському районі. Центральна вулиця названа на честь гетьмана України Івана Мазепи. Надвірна розташована на півдні Івано-Франківської області за 35 кілометрів від обласного центру. Прикарпатське місто було популярним курортом на початку ХХ століття. І зараз допитливий мандрівник за 2-3 годину прогулянку знайде чимало цікавинок, що відрізняють один із наймолодших райцентрів Західної України. У квіточому оформленні, неперенасичені автотранспортом, хочеться гуляти та розглядати старовинні віли, які тепер займають відділення банків, музична школа, РАЦ. Найвишуканішим декором з маскаронами, гірляндою шишок та совою, символом мудрості, має особняк Миколайчука, адвоката та громадського діяча. Поруч з елегантною вілою розташований двоповерховий житловий будинок, збудований у стилі функціоналізм. Найстаріша культова споруда – костел Успіння Пресвятої Богородиці, побудований 1937 року на місці першої кам'яної церкви, стіни якою служать предстінком і каплицею. Друга світова війна та заборона Української греко-католицької церкви у радянський період завадили зведенню собору Благовіщення Пресвятої Богородиці, розпочатого у 1937 році. Після війни більшовицька влада конфіскувала будівельні матеріали і планувала влаштувати в приміщенні склад, але віряни захищали святиню, як могли. За дозволом на подальше будівництво церкви доводилося їздити до Києва і Москви. І в 1990 році по збереженому проєкту відновилося будівництво собору. Були виготовлені елементи оздоблення, живопису, позолотні роботи. І в 2000 році храм було освячено. Перше богослужіння у православній церкві Святого Володимира Великого відбулося у 2007 році. Висота храму – 38 метрів, архітектор – Володимир Кочмар. Церква збудована у стилі українського барокко, її стіни прикрашають дивовижні розписи.
Під час будівництва храму ескаватор зачепив до цього невідому будову, яка виявилася частиною зруйнованого Надвірнянського замку. Вчені вважають його давнішим, ніж пнівський побратим, і дослідження його історії ще тривають. Дивно, що мешканцем оборонної споруди виявився такий же чорношерстний кіт, як і чотирилапі жителі, що зустрілися мені в Пнівському замку. Пам'ятка середньовіччя розташована на територію парку імені Франка в зеленому масиві із віковими деревами, атракціонами, кафе, спортивними об'єктами, алеями і лавками. Немає міста на Івано-Франківщині, в якому не встановлено пам'ятник поетові Каменярю. По груді Івана Яковича у Надвірні створена у 1958 році, а з 2013 року воно встановлено у парку імені Франка. Барельєфне панно, мабуть, було прикрасою якоїсь будівлі. Добре, що зберегли. Небагатолюдний зелений острівець зі співом птахів, білками та метеликами для неспішного променаду та милування природою. Через це місто протікає річка Стримба, у річищі якої зі східного боку парку утворено озеро – улюблене місце відпочинку. Культурною спадщиною Надвірної можна вважати юдейський цвинтар, розташований на північний схід від парку. Кіркут заснований на рубежі 16-17 століть і почав формуватися одночасно із виникненням поселення. Стадіон «Автовик» вміщує 5 тисяч глядачів та є домашньою ареною футбольного клубу «Бескіт». У Надвірні є ще чимало природних та архітектурних пам'яток, які можуть залучити туристів. –